Відтепер кожен громадянин України зможе реалізувати своє конституційне право брати участь в управлінні державними справами. Це означає знати, аналізувати і відповідно впливати на державні процеси та прийняття рішень. У державі ефективно імплементується закон про доступ до публічної інформації. Доступ до публічної інформації, його належна імплементація – це насамперед зміна способу мислення, зміна правової культури. З повної закритості інформації, яка є у володінні державного органу, до максимальної її відкритості. Реформаторський закон про доступ до публічної інформації український парламент ухвалив ще у 2011 році. Це стало перемогою інформаційного права. До ухвалення відповідного закону громадянину потрібно було пояснювати органам державної влади, навіщо йому потрібна інформація, яку він запитує, як вона буде використовуватись і чи стосується взагалі дана інформація людини. З моменту прийняття закону змінився концептуальний підхід до відомостей, якими володіють суб'єкти владних повноважень. Закон дуже революційний. Закон не є таким нашим традиційним законом-інструкцією, який перераховує конкретні випадки, коли інформація є закрита від суспільства. Він встановлює принципи, міжнародні стандарти. Насправді за цей закон боролись довго, розробляли його довго, відстоювали довго. І для громадських активістів це стало хорошим, дієвим, щоденним механізмом роботи, розповідає Тетяна Олексіюк, заступник директора Центру демократії та верховенства права. Цей закон не імплементувався сам по собі. Громадськості довелося добре попрацювати, адже державні органи не бажали застосовувати його на практиці автоматично. Вони користалися ним лише тоді, коли надходили запити від громадськості. Тому виникло логічне питання: хто наглядатиме за тим, щоб державні органи дотримувались вимог цього закону? Спочатку цим опікувались органи прокуратури. У 2013 році повноваження контролю передали Офісу омбудсмена. Це було ефективним рішенням, стверджують експерти. Офіс омбудсмена було важко, брак ресурсів, брак кваліфікованого персоналу, але саме зараз мені б дуже хотілося відзначити, яку велику роботу вони проробили, наскільки вони просунули імплементацію вперед. Важливим моментом стало те, що Офіс омбудсмена при реалізації своїх повноважень широко залучив до роботи громадськість. Платформа «Омбудсмен Плюс», платформа громадських організацій, яку створили при інституції, зацікавлені суспільні організації доклали багато зусиль, аби цей закон належним чином впровадити. В першу чергу громадські організації здійснили всеосяжний моніторинг того, як державні органи виконують цей закон. В другу чергу розробили свої рекомендації, як цей закон краще виконувати. Окрім цього, громадські організації підтримували велику кількість судових справ, тобто надавали адвокатів, консультували громадських активістів. Завдяки цьому був напрацьований вагомий практичний досвід. У вересні 2016 року набуті знання об'єднали в єдиний 40-сторінковий документ, який прийняв до відома пленум Вищого адміністративного суду, і тепер він застосовується в усіх судових інстанціях. Якщо ми згадаємо судову практику і практику застосування цього закону в 12-13 навіть роках, ми можемо відмітити, що рівень знань державних органів піднявся, рівень знань громадянського суспільства піднявся. Звичайно, так. Це видно з якості запитів, це видно з якості відповідей. Отже, якщо говорити про доступ до публічної інформації або права на інформацію, згідно з міжнародним правом воно знаходиться під захистом як невід'ємне право людини, то це означає, що мова йде про право індивіда на доступ до інформації органів державної влади, пояснює Тобі Мендел, експерт Ради Європи, або ж тих органів, які діють від імені суспільства. Наприклад, використання владою державних коштів. Існує два шляхи доступу до публічної інформації. Перший – це оприлюднення інформації державними органами та донесення її до широкої аудиторії. Другий – це інформаційні запити, підготовлені громадянином, аби дізнатись що-небудь у органів влади. І мушу сказати, доступ до інформації несе безсумнівні вигоди. Такий доступ насправді може серйозно покращити стосунки громадян і влади. Доступ до публічної інформації дозволяє суспільству більш чітко зрозуміти функції державних структур. Влада стає ближчою до народу, вона стає зрозумілішою і доступнішою для кожного українця. Також це дозволить громадянам брати участь у процесі прийняття рішень владою. Якщо суспільство знає, чим займається уряд, чим обґрунтоване те чи інше владне рішення, то участь громадськості в цьому процесі може стати більш конструктивною, кажуть експерти. Інакше все зведеться до консультативної участі, коли громадянин навіть не зрозуміє, що ж власне відбувається. Хтось щось скаже, не будучи інформаційно обізнаним. Від цього якісно постраждає процес прийняття рішень. Тому доступ до інформації буде вдосконалювати консультативні процеси і участь громадян.
Попереду ще багато роботи як для громадськості, так і для органів владних структур. Адже можна розробити та ухвалити якісний закон, але впроваджують його люди, які мають власний спосіб мислення, підкреслює Ірина Кушнір. Тому необхідно проводити навчання та перепідготовку фахівців. І кожен чиновник має усвідомити, що для обіймання певної посади він повинен знати хоча б на базовому рівні гарантії доступу до публічної інформації. Це допоможе підвищити рівень довіри суспільства до влади.